Вітаю! Ви дивитесь програму «Служу Україні». Найближчі півгодини про події в українському війську. Спасіть жителі Донбасу від української армії! Путін прийде! Здравствует, русская весна! Пам'ятаєте ці квітневі заклики у східних областях? З того часу минуло 8 місяців, і наші вояки із заклятих ворогів перетворилися на друзів. Звісно, вони такими завжди і були, але тепер там, на Сході, це розуміють більше. Продовжить Олександр Тереверко. Не одразу жителі міст та селищ Донбасу розгледіли в українських солдатах своїх визволителів і захисників. Надто брудною і цинічною виявилася московська пропаганда, що цілодобово промивала мізки людям зі сходу України. Людей лякали кровожерливими карателями, бандерівцями, які неодмінно розстріляють мирне населення. Але поступово більше жителів шахтарського краю зрозуміли, як дурили їх ватажки псевдореспублік. А порожні обіцянки так званих лідерів бандформувань змінювались потужними обстрілами житлових кварталів. Практично одразу після звільнення населених пунктів від терористів військові завозили до місцевого населення воду, хліб, інші продукти харчування та речі першої необхідності. Мы привыкли, что наши военные нас защищают, да. О том, что они еще нас и кормят, и поддерживают, это, конечно, неожиданно, приятно и огромная благодарность всем людям, которые принимают в этом участие. Нині особливо небезпечно почувають себе мешканці селищ Дебальцеве, Кримське, Щастя. Майже щодня з артилерійських систем терористи руйнують їхні помешкання, пошкоджують комунікації. Сьогодні цілу ніч стріляли. І днем 10 часов от это бахкали. І от тільки приїхали от градом, отут от тільки що. І знову на допомогу потерпілим першими приходять військовослужбовці української армії. Мы искренне признательны, что наконец-то на наш город обратили внимание. И благодарны всем ребятам военным, которые обеспечили доставку этой помощи. Сейчас помогают нам в разгрузке. На превеликий жаль, деякі голови селищних рад самоусунулись не лише від вирішення проблем населення, але й від співпраці з військовими, очікуючи, за словами постраждалих людей, приходу терористів. Селище Буловинське. Нещодавно сюди завітали представники Збройних сил України, аби зустрітися з місцевими жителями та вислухати їхні проблеми. З августа місяця ні зарплати, ні пенсії, нічого у нас нет. Ви розумієте, як нам жити? Как нам мы уже умираем, честно, мы умираем, это невозможно. Пожалуйста, решите вопросы, кому мы подконтрольны, кому мы подчиняемся, кто за это отвечает. Залишившись наодинці зі своїми труднощами та купою невирішених питань, жінки не змогли стримувати емоцій. Помітивши серед військових речника штабу АТО Владислава Селезньова, мешканці щільно обступили його і благали донести їхні проблеми до високого керівництва. Вчителя, а от ті, хто соціальні виплати получають, ну пенсії, понятно. Ніхто нічого, ніяких соціальних виплат. 5 місяців. Нічого, 5 місяців. Як довго ще ми будемо чекати, коли заработає шахта? Наші ж діти багатодітні є, з дітьми маленькими, вони сидять без роботи абсолютно. Без цього нічого немає. Нічого не получають абсолютно. Жінки не приховували, що вся їхня надія лише на військових. І ця надія була не безпідставною. Військові, які базуються в селищі, вже встигли чимало зробити для місцевого населення. Общаємося з людьми, дивимося їх нужди. Встановили їм водопровод, встановили подачу газу на сьогоднішній день. Обращаємо увагу на ситуацію, сложившуюся тут. Сотрудничаем с ними и пытаемся им помочь, потому что они в самом деле на сегодняшний день остались в беде. И, видите, люди потянулись к нам, и результат налицо. Он нас не бросил, организовал пенсионеров, вывозил в Артемовск, оказывал помощь при оформлении документов на пенсию. А воду отремонтировал? Воду отремонтировал, опять комендант, а голова наш нас бросил, предал. Прощаючись з жителями Буловинського, офіцери пообіцяли доповісти про їхні потреби на гору та сприяти надходженню до селища гуманітарної допомоги. І буквально через кілька днів на територію шахти в Буловинське прибули військові вантажні автомобілі з продуктами харчування та речами першої необхідності. Вони нас кормять, вони молодці. Ми приходимо, вони нам щось тут дають, нам дають, молодці, оберігають нас.
під час розподілу гуманітарної допомоги селище почали обстрілювати терористи. Не виключено, що бойовиків хтось сповістив про надходження до Буловинського гуманітарної допомоги. На щастя, ніхто з мирних жителів не постраждав. Буловинці сподіваються, що незабаром вони зможуть отримати пенсії, а головне – запрацює шахта, їхня основна годувальниця. Смерть бойових побратимів, страх бути вбитим, напруга та втома. Небагатьом вдається впоратись із таким шаленим психологічним навантаженням. До 80% бійців, які побували в зоні бойових дій, мають психологічні травми. І вони, на жаль, можуть перерости у психіатричні. Такий стан медики називають посттравматичний стресовий розлад. І тільки вчасно пройдений курс реабілітації повертає бійців до строю. І вони починають по-іншому сприймати всі труднощі армійської служби. Агресія або ж навпаки замкнутість та небажання говорити із оточуючими. Сновидіння, в яких страхіття війни та загиблі друзі. Такий синдром в країнах пострадянського простору називають афганським. І ще півроку тому ніхто навіть не міг уявити, що у нашій незалежній країні з'явиться щось подібне. Бійці, які повернулися із зони АТО, не можуть адаптуватися до мирного життя. Їм здається, що всі навколо не розуміють усього болю, який супроводжував їх там, на війні. Вони в іншій реальності, з іншими життєвими цінностями. Посттравматическое стрессовое расстройство – это расстройство, которое развивается на протяжении от 1 месяца до 6 месяцев после произошедшего события. И оно характеризуется несколькими симптомами. Во-первых, это постоянное воспоминание тех травматических событий, картин вот ужасающих, которые свидетелем человек стал. И эти воспоминания, они являются непроизвольными. То есть человек не в состоянии контролировать вот, поток этих воспоминаний. Также самый такой крайний случай воспоминаний – это есть флешбэк, когда человек переживает в реальности это событие, как будто здесь, теперь и сейчас. И реакции эти являются непроизвольными, отмечу. Інколи їм здається, що краще не спати взагалі, щоб не бачити усміхнених облич товаришів, яких вже не повернути, не відчувати емоцій, що на шматки роздирають душу, не корити себе за те, що міг би зробити, але не зробив. Потрапляючи на лікарняні ліжка, вони у переважній більшості мовчать, переживають кожен момент війни сам на сам. Приїхав додому, і перше, що було, на вулиці десь покришка взірвалася. Я забув, що в мене є костилі, і все, я викинув костилі, і перше, що в мене була команда, це упасти і накрити голову. Ну, і звісно... Була по тому же бекалося, правда? Ну, навірно. Ні, це понятно, звісно. Да. Психологи їй допомагають. Так, да, воно трошки допомагає, але, як вам сказати, це, як лікарі сказали, дуже довгий процес одужування. Залишати бійця із його страхами – це злочин. Лише ціною багатоденних спілкувань та тренінгів психологам вдається побороти цю душевну травму. Я працюю саме в останніх двох методах. Це травмофокусована когнітивно-поведінчна терапія і метод ДПДГ EMDR. Це техніки, які не просто на розмові, а дозволяючи чоловіку соприкоснутися з тим травмуючим, болезненним опитом, який він в собі носить, він постійно це пам'ятає. І по прошествии не просто общение, да, есть определенные подходы, которые протоколы, именно работа по протоколам, по определенным техникам. Пациент, или мы говорим, если о бойце, то он уже иначе начинает относиться к этому. Но если брать по аналогии, как будто если вы смотрите на экране как фильм, эмоционально заряжены те события, которые были травмирующие, то после подобной работы, переработки, человек уже воспринимает это как своего рода, знаете, фотографию. Картинку, которая со временем может желтеть, которую можно спрятать в альбом, и положить на полку своей памяти. Один із симптомів розладу – вони уникають навіть згадок про ці події. Якщо людину все ж таки вдасться вивести на розмову, то спогади постають перед її очима і, як результат, емоційне потрясіння. Тож рідним краще дочекатися того моменту, коли чоловік сам захоче про це говорити. Солдатів із такими розладами не можна відправляти у зону АТО, адже їхня поведінка може бути некерованою. На те, що приводять нашого, извините мене, поломанными руками, выбитыми глазами ребят после плена, а некоторые недавно к
когда его месяца 2,5 назад освободили, одни из первых ребят, которые попали в плен. Так вот, человек месяц не мог жить спокойно. Едет трамвай, он тупо садится и закрывает голову руками. У військових клініках та шпиталях лікуються сотні вояків. Та багатьом вдається приховувати свій психоемоційний стан. Вони повертаються на війну, а там знову постріли, вибухи, поранення та смерті. Тож психологи кажуть, що вочевидь наша країна матиме цілу армію людей, у яких є проблеми, і вони потребують втручання фахівців. Адже в зоні АТО нині багато добровольців, які навіть ніколи до цього не тримали зброї. А кількатижнева підготовка у навчальних центрах аж ніяк как не может зміцнити дух воїна. Самым большим стрессом я по опыту работы вот с участниками АТО могу сказать, что является одним из это первый бой. Потому что он возникает незапланированно, то есть и чаще. И здесь речь идет о том, что вот общий организм к этому не всегда готов. 35-45 діб перебування в епіцентрі бойових дій. Далі психіка, як і фізичний стан воїна, виснажується. Дехто із військовослужбовців Збройних сил у зоні АТО по півроку, та їм вдається не падати духом, адже вони професіонали і найменше серед усіх піддаються стресу. Перші дні, коли вони поступають, є явлення шока, емоційних переживань. Ну, ребята мужественні. Эмоционально, психически довольно быстро восстанавливаются. Вот. В палату к ним заходишь, всегда появляется желание совершить что-то великое, потому что своей жизнерадостностью они вселяют желание что-то делать, желание помогать. А підтримка та увага – поняття, які набувають особливого значення у зоні бойових дій. Тож із військовими психологами там перебувають і священнослужителі. До отця Тараса люди приходять і шукають відповіді, що робити далі. Коли людина, знаєте, вже якось трошки заспокоюється, чуть-чуть посміхнеться і навіть просто скаже, отче, дякую, що мене просто вислухали, я думаю, що це вже велика справа, яка є зроблена і... Напевно, Господь Бог тому і кличе нас до військовослужбовців, що ми деколи просто своєю присутністю серед них, деколи якимось словом, деколи, можливо, навіть упівненням з точки зору, що не можна навіть в таких умовах себе вести не зовсім по-християнськи, звертаючи увагу на, скажімо, на нецензурну лексику чи якісь злі звички, чи, можливо, якісь такі не завжди позитивні настрої, допомагати тим людям побачити іншу грань. Тобто є реальність, в якій присутнє зло, але в тій реальності є й багато добра. Залежно, як ми будемо на ту річ дивитися. Лише слово лікує та зцілює душі. Від того, яким воно буде, залежить і результат. Тож краще звертатися до професіоналів. Українська асоціація фахівців з подолання наслідків психотравмуючих подій абсолютно безкоштовно надає допомогу тим, хто її потребує. Героями стають не тільки десантники, зенітники та льотчики. Фінансисти Збройних сил також ризикують власним життям у зоні АТО. Сергій Добренький віз величезну суму – грошове забезпечення військових в епіцентр бойових дій. Потрапивши під обстріл, вимушений був 2 дні пішки добиратися до найближчого блокпоста українських військових. А щоб вояки таки отримали свої кревні, витягнув із бронежилета захисні пластини і туди заховав гроші. Там є в бронежилеті такі кармашки. Запихували. Спочатку одну пластину, а потім зрозумів, що ззаді мішок ще є, вдруг чого закриє, то і наступну пластину викине. Ну просто в ньому, ну як би сказати, чуть-чуть неудобно йти, тому що все-таки він предназначен для того, щоб стояти на блокпосту. Це хороший бронежилет, він. Там 4 пластини, 2 спереди і 2 по бокам. Ну, він. Я так думаю, що більше призначений, щоб стояти на блокпосту, а пройти 30 кілометрів – це просто нереально. Цей вчинок гідно оцінили. Під час зборів фінансистів у військовому інституті Київського національного університету підполковник Добренький отримав орден Данила Галицького. Вручив державну нагороду директор департаменту фінансів Міністерства оборони України Іван Марко. Дорогі колеги, беріть приклад
Є з чого брати приклад, я такого не взявся. Вояки на передовій часто відмовляються від банківських карток. Тож військові фінансисти мають доправити грошове забезпечення до місця їхньої дислокації. Порятунок потопаючого – справа рук самого потопаючого. Стосується це і військових. Кожен боєць має знати ази медичної справи, аби при пораненні надати допомогу і товаришу, і собі. Протистояння на сході країни триває. Кожного дня бійці дістають поранення. 60% вояків помирає саме від втрати крові при ушкодженнях кінцівок. Ситуація була б зовсім іншою, якби вони володіли навичками надання домедичної допомоги. Саме тому волонтери міжнародної організації РЕАГО провели тренінг для воїнів АТО, щоб ті в свою чергу знали, як рятувати життя в бойових умовах. Наша компанія працює вже майже, напевно, 10 років. 5 з них в Україні теж. Ми представляємо велику міжнародну команду інструкторів, які навчають по цим стандартам армії багатьох сторон НАТО. Тому ми принесли цей досвід сюди, щоб наші бійці мали змогу врятувати себе і товариша. Основні елементи надання невідкладної допомоги – це зупинка кровотечі, накладання пов'язок, правила користування індивідуальними аптечками і транспортування поранених. Раніше військові здобували загальні знання з медицини, нині – лише найнеобхідніші. Маючи індивідуальну аптечку, вчаться, в яких випадках застосовувати ті чи інші препарати. Адже від такого вміння часом залежить життя як самого бійця, так і його бойових товаришів. Європейські держави підтримують Україну. Зокрема, міжнародні представники навідують наших поранених у госпіталях і обіцяють, багатьох вже найближчим часом заберуть на реабілітацію за кордон. У 2015 році Литва планує надати армії України допомогу в розмірі 150 тисяч літів, а це майже 45 тисяч євро. Також йдеться і про матеріальну підтримку. Про це повідомив міністр оборони Литви Юозес Олекас. Днями в рамках свого візиту до Києва він провідав бійців АТО, які проходять лікування у столичному військовому шпиталі, і побажав їм якнайшвидшого одужання. Начальник головного військового госпіталю ознайомив очільника оборонного відомства Литви з медичним закладом, розповів про напрями роботи та поділився проблемами. Якщо із лікуванням поранених воїнів медики справляються повністю, то питання їхньої реабілітації, на жаль, залишається невирішеним. К сожалению, вот в наших вооруженных силах на сегодняшний день нет такого развитого этапа реабилитации. Было по сути такое единственное учреждение, где подобная реабилитация по опорно-двигательному аппарату проводилась. Это было в Крыму, бывший Сакский военный санаторий, где по сути все раньше это проводилось. Через анексію Криму Сакський військовий санаторій залишився на окупованій території. Сьогодні втрата цієї медичної установи відчутна як ніколи гостро, адже він по праву вважається однією з найкращих вітчизняних оздоровниць. Завдяки унікальним властивостям грязі сакського родовища, сучасному обладнанню та професіоналізму медиків, саме там свого часу отримували зцілення сотні воїнів-афганців. А сьогодні бійці АТО, які отримали травми спинного мозку, шансів знову стати на ноги без такої реабілітації мають значно менше. И на сегодня у нас, насколько я знаю, 9 пациентов такого спинального плана пролечено за это время. Часть из них находится сейчас на лечении у нас. Двое, я знаю, находятся за рубежом. По сути, там такие сложные были ранения с полным разрывом, высоким разрывом спинного мозга. Поэтому, к сожалению, перспектива такая, скажем, такая, не будем говорить, надеемся на то, что... Є якісь, звісно, позитивні моменти, але поки от длительне лічення і длительна реабілітація. Тож, зі свого боку, президент Литви Даля Грибаускайте на зустрічі з главою нашої держави Петром Порошенком пообіцяла, що вже зовсім скоро до цієї прибалтійської країни на реабілітацію поїдуть півсотні українських воїнів. Вони пройдуть оздоровлення у тамтешніх санаторіях. Поняття тероризму завжди асоціювалося з ісламським світом. І хто б міг подумати, що наша держава зіткнеться з таким страшним явищем з боку Росії, яка вже не вперше проявляє агресію щодо сусідніх країн, досліджував Сергій Камінський.
Напевно, світові комфортніше занести до категорії найжахливіших терактів 21 століття атаку на Всесвітній торговий центр та Пентагон 11 вересня 2001 року, вибухи у лондонському метро і автобусах 7 липня 2005 та криваве 22 червня 2011 року від норвежця Андерса Брейвіка. Напевно, краще розкручувати ці інформаційні приводи, поки держава з найбільшою територією на планеті зазіхає на Грузію, а тепер і Україну. Слід пам'ятати, що політичний тероризм в значній мірі походить з території Російської імперії. І білий, і червоний терор, який був проголошений, червоний був проголошений офіційно. З 6 по 11 рік повісили 15 тисяч чоловік. 15 тисяч терористів повісили тоді в сталіпінські времена. Першим терористом Росії став революціонер Дмитро Каракозов, який 4 квітня 1866 року здійснив один з невдалих замахів на Олександра ІІ. Спочатку тероризм у Російській імперії був спрямований на вбивство високопоставлених чиновників. Вже у СРСР теракти здійснювались місцевими сепаратистами або охочими втекти із Союзу. У сучасній Росії діяльність терористів влада пов'язує з бандформуваннями Північного Кавказу та активно шукає ісламський слід. Дом рядом взорвали жилой, і ти думаєш, ну мой-то не взорвіте. Значить, люди хочуть, що наведіть порядок. Тобто самі захотять Беніта Адольфовича Піночета. Ухватили? Вот в чому фокус. У вересні 1999 року в Буйнакську, Москві та Волгодонську стались вибухи житлових будинків. За підготовкою аналогічного теракту в Рязані були помічені співробітники російських спецслужб, один з яких дуже подібний на терориста ДНР Ігоря Гіркіна. Офіцер ФСБ Олександр Литвиненко, який заговорив про причетність влади до терактів, підозріло загинув від отруєння. Терористичні акти, они как-то совпали еще тогда с выборами президента Ельцина. Потом они начали в развитие, так скажем, пошли. И стали они почему-то помогать Путину. Залякуючи власний народ, з 2000 до 2010 року президент Путін підвищив витрати на безпеку та правоохоронну діяльність з 3 мільярдів доларів до 36,5. За цей період кількість терактів збільшилась у 6 разів. Терористи гинули на місці, замовників не знаходили, а після кожного масштабного теракту дедалі більше обмежувались права громадян. Наприклад, за вибухом у школі Беслана 2006 року слідувала заборона виборів губернаторів, а після катастрофи швидкісного Невського експреса у 2009-му на вокзалах вели магнітні рамки та обшук громадян. А команда терористів Путіна вигадувала усе нові й нові страшилки, штучно створюючи навіть природні і техногенні катастрофи. Вибухи на шахті Распадська, аварія на Саяно-Шушенській ГЕС, крах теплохода «Булгарія» та повінь у Кримську досі мають темні плями. Але на цьому команда терориста номер один у світі не зупиняється. Найамбітніший проєкт – нестабільність в Україні та ввічливе привласнення Криму. Я просто не можу собі представити, що ми будемо їздити в Севастополь в гості к натовським моряка. Они, кстати говоря, в большинстве своем отличные парни, но лучше пускай они к нам приезжают в гости в Севастополь, чем мы к ним. Загибелі українського прапорщика та майора під час анексії півострова збирачу земель руських було замало, і машину терору запустили на проросійському Донбасі. В Російської Федерації з'явився новий товар на експорт. Окрім експорту нафти і газу, Росія стала експортувати тероризм в Україну. Піврічна реальна війна з Росією за документами досі антитерористична операція. Клоуни, що називають себе ополченцями, створюють для населення окупованого Донбасу ілюзію держави, а путінські військові колони та гуманітарні конвої досі поспішають їм на допомогу. Вони не лише підживлюють терористів, а й забирають рештки тисяч російських бійців, які поїхали у відпустку чомусь не туди. Такі втрати не залишають байдужим навіть головного кремлівського блазня. Як сьогодні на Україні, що у нас нету средств, які уничтожають всю колону танків за 15 минут, сносять цілі вулиці в городах. І все це сьогоднішнє вооружение російської армії. Чому ж його не спитати? Санкції та падіння ціни на нафту змушують Росію переглянути бюджет, але не залишити у спокої Донбас. Як вирішиться ця ситуація, покаже час. Але Європа і країни-сусіди автора терористичних трендів мають врахувати, що наступними можуть бути вони. Для того, щоб жити в мірі і в благополуччі. В мірі і в благополуччі. На
На сьогодні це все. Дякую, що дізнавались про події в українському війську разом з нами. Вдалого вам тижня і побачимось наступної суботи. До зустрічі!